Доброго вечора. Ми не могли оминути увагою подію всесвітнього масштабу, яка для нашої області має особливе значення, бо на Олімпіаді в Кореї виступають і наші спортсмени з Тернопільщини в складі нашої збірної. І про це ми сьогодні говоримо у темі дня, але спершу хочу, аби ви переглянули короткий відеоматеріал. На Олімпіаду 2018 Україна відрядила 33 спортсмени, найменше за всю історію. Великі надії покладають на 11 біатлоністів, перед якими поставлено завдання бути серед призерів – фристайліста Абраменка, а також перспективну молодь танцювальну пару фігуристів Назарова Нікітін та скелетоніста Гераскевича. Світові аналітичні компанії прогнозують Україні одну нагороду – бронзу в жіночій біатлонній естафеті. І справді, наші шанси найбільші саме в тій дисципліні, де дівчата на минулих іграх виграли золоті нагороди. Вихідці з Тернопільщини представляють Україну у трьох видах – біатлон, лижному двоборстві та санному спорті. У біатлоні виступають капітан чоловічої команди Дмитро Підручний, Настя Маркушина та Олена Підгрушна. Крім біатлоністів, Тернопілля представляють Андрій Мандзій – одиночні сани і Олександр Оболончик – парні сани разом з львівським Захарківим, а також двоборець Віктор Пасічник. Наразі Україна ще жодних медалей не виборола, але ми сподіваємося, що ще будемо мати таку можливість. Можемо глянути на загальний залік, бачимо, що в трійці лідерів – німці, голландці і американці. Будемо сподіватися, що якийсь рахунок відкриє Україна, але сьогодні наразі будемо говорити про перші результати наших олімпійців тернопільських і маємо можливість їх результати обговорити із гостями у нашій студії, а це Віктор Мацикур, начальник управління фізичної культури та спорту Тернопільської ОДА, Ірина Маркушина, біатлоністка, заслужений тренер України, а також мама нашої Анастасії Маркушина, а також Віктор Щур, голова Федерації біатлону Тернопільської області. Доброго вечора. Доброго вечора. Отже, це очевидне питання, за кого ви вболіваєте, я його навіть задавати не буду. Хочу запитати, які ваші враження від перших результатів, хоча б ви поділилися з глядачами. Можливо, так, ми хочемо запитати спершу маму, звичайно, і тренера, як вам ці результати? Ну, знаєте, як би, коли відправляєш от свою дочь в команді і взагалі, як би, як професіональний тренер на Олімпійські ігри, звісно, хочеться, щоб вже там все було, сталося так, як є. Ну, если смотреть реально, то как бы на Настю мы не планировали такой индивидуальной медали, потому что немножечко она еще молодая, и нужно очень много с чем-то справиться. Так же, наверное, как и другие спортсмены, которые ехали на Олимпиаду. Человеческий фактор, он прежде всего, и надеяться на то, что вот как бы вот ты должен. Не склалось. Первые гонки, первые выступления как-то так у ребят не склалось. И, наверное, есть тому причины, потому что иначе бы, наверное, как-то и по-другому, наверное, как мы и надеялись. Но спринт – это такая очень жесткая дисциплина, и тем более в таких погодных условиях не все справились. Вирер не делает из этого проблемы, там на себе волосы не рвет. И также Дарья Домрачева без медали осталась, на которую тоже надеялись, что она в Беларуси привезет медали. Но немцы не всегда выделялись такой пунктуальностью, четкостью, и у них все разложено по пунктам, по планам, поэтому там удивляться, конечно, тоже, тем более, это такой Далмайер, это очень спортсмен такой заслуженный, скажем, в этом отношении, справилась с эмоциями, приятно посмотреть, конечно, есть к чему стремиться. Ну и я не делаю, скажем, таких вот выводов, что все пропало, все пропало. Нет, у нас же еще есть индивидуальная гонка, когда мы были предыдущие Олимпиады, когда мы имели медаль именно в индивидуальных гонках, а не в спринтах, скажем так. Ну, поэтому я еще паники такой никакой не делаю и никому не советую, надеемся, потому что есть какие-то, ну, наверное, переходы, когда девчонки бегут очень сильно, скажем, в начале сезона они уже должны какой-то вот пик формы, должен где-то у них спад пойти, потом должен набраться. Ну вот я вот сегодня, мне тоже брали интервью, я вспомнила такую ситуацию, просто представила себя на их месте. Как это было? До речи, как это было? С сумками, чемоданами вылететь, пробежать эстафету, пробежать последнюю гонку
в Антерсельбе, с гор спуститься вниз в Киев, самолеты, переклады, чемоданы, значит, идет процесс реакклиматизации, значит, тут же у них такие встречи, родственники, на следующий день полдня в экипировочном центре, потом у них вот это вот тоже эмоциональное учение, этот праздник, потом снова самолет, опять чемоданы, перелеты, непонятно, где ночь, где день, и опять они приезжают в Казахстан, там минус 35, опять идет акклиматизация, опять идет вот это все, практически не могут выйти на трассу, потому что холодно, они занимаются в зале. Ну, Настя еще очень любит фигурные коньки, поэтому они еще зашли на каток, еще покатались на коньках. Но это вот подготовка к Олимпиаде последняя, когда она, казалось бы, вот должен быть вот штрих такой быть, отточка всей этой техники, всех этих вот подводки такой вот скоростных там моментов подхода, ухода. То есть этого как бы у них, ну, не получилось. И в Корею, когда приехали, тоже с этим ветром, стрельбище новое, ветер с одной стороны, с другой стороны. К этому надо как-то привыкнуть. Надо, может быть, немножко больше времени на них. Вот посмотрим, как спринт пробежали уже какой-то опыт. Там пару тренировок еще провели. Но, может быть, оно лучше будет, потому что девочки все профессиональные, все они знают, что они хотят, и знают, что они могут. Настя, коли їхала, на які результати приблизно сподівалася, які вона собі ставила цілі? Ну, она вот хотела, как вот в прошлом году на чемпионате мира, скажем, она сделала 6 нулей, то есть это 2 нуля в спринте, 2 нуля, 4 нуля в гонке преследования, вот, и поэтому она как бы хотела повторить вот свой именно стрелковый такой результат, и при таком раскладе она могла быть в районе десятки, скажем так. Но личная медаль, конечно, еще тяжело говорить об этом. Еще не хватает опыта такого гоночного. И, ну, а дальше там попадание... Ну, Настя дійсно все попереду. Її скільки? 23, так? Так, от недавно исполнил 23. Ми ще на неї дуже великі надії покладаємо, тому все попереду, сподіваємося. Стосовно Дмитра Підручного, напевно, так, скаже голова федерації, так? Його результати. На нього ми покладали такі великі надії, бо знаємо, що він і досвідчений, і він таки міг показати кращий результат. Я думаю, що ще Дмитро Підручний скаже своє слово на цій Олімпіаді. Ще є час, ще є фактично кілька гонок, де він може себе зарекомендувати. Ну, але це все-таки спорт тут. В спорті деколи обставини можуть вирішити дуже багато. Я бачу, що він готовий морально, він теж підготовлений до участі в таких змаганнях. Вони тренуються і виступають от якраз ці плеяди спортсменів, які зараз є на Олімпіаді. Так що я вважаю, що ще нічого не втрачено. Я думаю, що все буде добре. І, звичайно, ваші враження від результатів таких, і, зокрема, мали і неприємний інцидент також з нашим спортсменом. На вашу думку, що стало причиною? Ну, для початку я хотів би сказати, що природа нам на Тернопільщині не дала якогось унікального клімату, але дала якісь такі унікальні історичні обставини, коли на Кременеччині ще від польських часів розвивався такий вид спорту, як санний спорт, а також стрибки на лижах з трампліна та двоборство. І це вже дозволило закласти таку 40, навіть більше років традицію по цих видах спорту. А якщо рахувати Польщу, то значно більше. Те саме в нас ця історія з біатлону. Завдяки людям, на яких це все було побудовано ще починаючи з 70-х років, ми маємо традиції, маємо змогу зараз вам говорити про учасників Олімпійських ігор. Я не можу не радіти з того, що 6 тернополян відібралися, виконали ліцензії. Тому що потрапити на такий світовий форум раз і в 4 роки відбувається. Для того, щоб спортсмен туди потрапив, він повинен набрати певну кількість рейтингових очок. Це вже величезне досягнення, звичайно, те, що вони звичайно, там є. Відбір на Олімпіаду. Ви уявляєте, що там збираються самі еліта всього світу в цих видах спорту. 2500 учасників, там слабаків немає. Тому очевидно, що дуже радіємо з того, що Тернопільщина дуже добре представлена на цих Олімпійських іграх. І я вам скажу більше. Цього року з рук міністра молоді та спорту Ігоря Жданова і я в Міністерстві молоді та спорту отримав нагороду для всього колективу, для всієї команди, в тому числі і для Федерації біатлону, для всіх тренерів, для всіх спортсменів, які вклалися в цей результат. Ми номер один серед областей України, які культивують зимові види спорту. Мова не йде зараз про олімпійців, мова йде про дитячо-юнацькі спортивні школи, про рівень резервного спорту. Ми там не береємо очки, тому що достатньо нашому спортсмену заїхати на Кубок світу, він отримує один більшу кількість очок, чи можуть набрати там 100 дітей. Тому я говорю зараз про масовий спорт, а не про олімпійський. Але це та обставина, це той підвал, на якому це той фундамент, на якому потім ростуть олімпійці. Тому що і Олена Підгрушна колись брала участь в самих елементарних змаганнях
змаганнях в ДЮСШ, внутрішні змагання, чемпіонати України серед ДЮСШ, чемпіонати України серед юнаків, юніорів і так далі. Тому це ці люди, ці діти, які виростають далі в олімпійці, от ми бачимо просто цю плинність, ми бачимо цю традицію, це такий своєрідний ліфт, який піднімає спортсменів на саму вершину. А олімпіада – це її власна вершина. Тому дуже радіємо з того, що ми дуже гарно представлені там. Я особисто оптимістично налаштований, суть не в медалях, кожен результат заслуговує на повагу. Чи спортсмен показав 20-й результат, чи він показав 40-й результат, чи 10-й. Для мене однаково це приємно. Чому? Тому що він має змогу змагатися з самими сильними людьми світу. Що стосується інциденту, який трапився з Андрієм Мандзієм, нашим самочником, я би не назвав його неприємним. Чому? Тому що в спорті, насправді, спортом відрізняється від фізкультури, що тут завжди є питання ризику, оскільки спортсмен завжди йде на межі, тому що він намагається подолати не просто сам себе, а він намагається показати результат, який вище, перевищує його можливості. І ті нові сани, на яких Андрій їхав, він дуже довго над ними працював, доводив їх, дотягував під свій стиль їзди і так далі. Можливо, ті обставини, що нова траса з дуже складними поворотами для Андрія. Так, він на одному із виражів не справився, але це феноменальний спортсмен. Він зміг повернутися на сани. А у санному спорті... До речі, як це? Тобто в голові не так, вкладається, яким дуже чином він завершився? Взагалі здивувало світову спільноту, тому що на швидкості, щоб ви розуміли, спортсмен саночник рухається на швидкості 110 км за годину. І ось на цій швидкості йому вдалося сісти далі, повернутися на сани і пересікти фінішну лінію. Якщо би Андрій цього не зробив, він би вже в другий заїзд не виходив. Тому що правила санного спорту такі, що спортсмен повинен пересікти фініш власне на санах. Він не може його пересікти, просто з'їхавши вниз окремо від саней. І тому йому вдалося вернутися, і це дозволило йому вийти у другий заїзд. У другому заїзді він значно результат кращий, там трошки далі за двадцятку. Ось, але знову ж таки, правила самого спорту такі, що тільки перших 20 вони входять в третій-четвертий заїзд. Тому Андрій завершив змагання на 40-му місці. Але я не вважаю, що це якась суперневдача. Це, звичайно, величезний досвід, для, по-перше, для самого спортсмена. По-друге, мабуть, це така обкатка його нових саней. Це, напевно, для Міністерства молоді та спорту якийсь певний виклик, тому що я знаю, зараз виникла ситуація про те, що звинувачують міністерство в відсутності закупівлі нового інвентаря, але от саночниками якраз власне ситуація така. Інвентар їм був закуплений, але він вимагає часу на доводку, тому що кожен спортсмен під себе робить, підлаштовує так, і стандартних рішень не існує. Тому вони дійсно місяцями і інколи роками долаштовують свої сани для того, щоб власне відчувати їх, зробити під себе, під свій стиль їзди. Дякую. Я глядачам нагадаю, що ми працюємо у прямому ефірі, тож хочете, долучайтеся, запитуйте, телефонуйте за номером телефону 25 25 97. Особисто для мене було сюрпризом, що Підгрушна, можливо, таки і не виступить на Олімпіаді. Ми дуже сподівалися, що вона візьме участь в естафеті. Яка ймовірність, що все-таки це відбудеться? Ну, честно говоря, даже не знаю, как тут сказать. Хотелось бы, ну, идея была такая, что девочки, которые были у нас на Олимпийских играх в Сочи, выиграли, чемпионкой Олимпийских игр стали, то они же как бы и представят нашу Украину снова в этом же составе. Ну, на жаль, то, что человек располагает, человек предполагает, Бог располагает. Поэтому у Лены что-то не сталось в этом сезоне, как-то так она... Ну, это же все равно, это человек, это человеческий фактор, опять же, повторюсь. Но, приболел человек там, или что-то не получилось у него, где-то со стрельбой, где-то еще что-нибудь. Но то, что она, допустим, поехала туда запасной, это уже говорит о том, что она все-таки заслуживает. Еще лучше ее уже никого нету. Ну, в смысле... Мусимо на хвилинку перерватися, у нас є телефонний дзвіночок. Алло, ми вас слухаємо, доброго вечора. Алло, доброго вечора. Добрий вечір. Добрий вечір, запитуйте. Дуже приємно бачити прекрасних людей в студії. У мене є одне запитання. Ми сьогодні в такому прекрасному колективі, срібна призерка чемпіонату світу, чемпіон Радянського Союзу, президент Федерації біатлону. І мені дуже комфортно слухати, що зібралися двоє великих майстрів по біатлону, і ми зараз розмовляємо про санний спорт. Добре, яке ваше питання? Я хотів би вернутися до питання про біатлон, про стан бази і тому подібне і так далі. Дякую. Яке ваше питання і до кого, скажіть, будь ласка? У мене питання до начальника управління фізкультури з молоді і спорту. Яке? Озвучте, будь ласка, питання.
Чому не приділяється увага все-таки в біатлонній базі Підгороднього, якщо ви є уроджений з Підгороднього, де ви починали свої перші кроки в біатлоні? Дякую. Дякую вам. Можемо адресувати одразу питання, я так розумію, що вам, так? Що ми можемо сказати по базі Підгородній, адже знаємо, що це початок наших майбутніх біатлоністів, там вони формуються як майбутні великі спортсмени. Абсолютно вірно. Питання теж дуже актуальне, гостре, дуже часто зараз про це згадують, особливо от під час Олімпійських ігор, які зараз відбуваються. Що я хочу сказати? Управління фізичної культури та спорту працює чітко згідно своїх положень. Для чого взагалі ця структура існує, які в нас повноваження? Ми повинні зорганізувати фізкультурно-спортивну діяльність. Ось. Що стосується наших повноважень, то вони в біатлоні лежать у площині комунальних установ, які нам підпорядковані. Це школа вищої спортивної майстерності, а також дитячо-юнацька спортивна школа зимових видів спорту. Що я хочу сказати? Значить, заробітна плата тренерам оплачується в повному об'ємі, немає ніяких затримок, нічого. Всі стимулюючі виплати здійснюються тренерам. Відбувається штатний тренувальний процес. Займаються спортсмени і в ШВСМ, і в спортивній школі, вони займаються штатним чином, тобто тренування відбувається згідно розкладу. Це теж наша відповідальність і наші комунальні установи. Також відправляються регулярно спортсмени на навчально-тренувальні збори, і так само вони отримують кошти для того, щоб могли виїхати в складі збірної області для участі у всеукраїнських офіційних змаганнях. Тобто, що стосується нашої роботи як управління спорту, структури, яку я зараз очолюю, в нас немає жодних проблем з забезпеченням от, власне, тих повноважень, які на нас покладені. Питання, що стосується стану бази у Підгородньому, воно лежить за межами площини управління спорту, оскільки ця база станом на сьогодні в приватній формі власності належить громадській організації фізкультурно-спортивне товариство «Колос». Законом заборонено. Держава не може втручатися в роботу громадських організацій, окрім як, якщо громадська організація займається якоюсь неконституційною діяльністю, тоді через суд можна там скасувати громадську організацію, закрити її і так далі. Тому нам заборонено напряму втручатися в рішення «Колоса», оскільки вони є власниками, приватними власниками цієї бази. Закон так само забороняє напряму фінансувати, нести капітальні видатки. Тому цей жалюгідний стан бази, який там зараз є, дійсно відсутність, ну, за 30 років не вкладав ніхто ніяких капітальних видатків. Якісь косметичні ремонти робили. Це наслідком є того, що власність бази знаходиться у руках організації. В організації ніколи не було власних коштів. Завжди держава допомагала, але це завжди виділялися копійки, тому що, знову ж таки, капітальні видатки нести не можна. І тому мені дуже сумно і прикро, коли така ситуація в нас складається на базі, коли в нас, в держави, влади, скажімо, зв'язані руки, а товариство само по собі не може настільки господарювати для того, щоб забезпечити нормальний стан справ. Тому розв'язком із цього могла би бути передача цього майна з приватної власності або у комунальну, або у державну. Це розв'язало би руки владі. Це дозволило би вкладати кошти, це дозволило би захистити трасу, переробити стрільбище, привести у відповідність до сучасних вимог саму базу, сам гуртожиток. І ці події відбувалися у 2017 році, минулому році, тобто товариство «Колос» своїм рішенням, конференцією, проголосувало за те, щоб передати цю базу з приватної власності товариства «Колос» в власність держави, в Міністерство молоді та спорту, під структуру державного підприємства, яка називається «Центр олімпійської підготовки з біатлону». Ось це рішення розв'яже руки державі, в даному випадку державному бюджету та Міністерству молоді та спорту, для того, щоб фінансувати цю базу, реконструювати її, будувати, проєктувати і вкладати туди кошти. Тому я думаю, що це питання вирішиться протягом цього року. Я знаю, що процес передачі триває. Я знаю, хоча обласна адміністрація і обласна рада усунуті з того процесу, оскільки ми не є там фігурантом, домовляються між собою міністерство з Центром олімпійської підготовки і «Колос». Але ми знаємо, що відбуваються процеси підготовки документів, якісь рішення повинні бути прийняті в Кабміні. І в ході цієї передачі я сподіваюся, що ці проблеми, які там зараз є, будуть вирішені. Держава зможе фінансувати в повному об'ємі, відремонтувати і провести дійсно нормальний стан. Тому дуже сподіваюся, що це відбудеться, хоча ми пропонували другий варіант. Обласна рада зверталась до товариства з проханням передати в обласну раду, але товариство прийняло рішення про передачу в державну форму власності. І такий розв'язок, є достатньо конструктивним, тобто він розв'язує руки, він дозволяє далі з часом реконструювати і так далі, Тому я дуже сподіваюся, що до кінця цього року ми зможемо вже розв'язати ці юридичні, фінансові запитання, і з наступного року держава почне вкладати серйозні кошти в біатлон. Тим більше маємо приклад, у цьому році 50 мільйонів гривень держава виділила в Буковель на будівництво нового біатлонного комплексу,
І це можливо. І цього року ми вклали десь порядка 25 мільйонів в інші спортивні об'єкти. Чому би нам не вкладати гроші в базу біатлону, базу Підгородньому? Я не бачу ніяких перешкод, окрім права власності, яке поки що не врегульоване, але ще раз кажу, іде процедура, тому очікуємо, що вона завершиться, і це дасть нам можливість далі працювати. Можливо, вам є що додати? Ну, я тут хотів виступити трошки опонентові Віктора Степановича, бо тут Віктор Степанович не зовсім так говорить, як воно є, бо тут виходить деколи так, що була зустріч міністра Жданова перед цією зустрічю, Віктор Степанович виступав сторонником передачі школи тільки в спортивну базу в комунальну власність. Вийшовши з кабінету, він написав у Фейсбуці: «Ура, я радий за те, що передається база у державну власність». Зараз теж на різних зустрічах він ратує за те, чому не передається база в комунальну власність, а ми ведемо процес передачі в державну власність. Ну, що хочу сказати по спортивній базі. На протязі півтора року база залишена була без фінансування, не було світла, не було газу, діти. Ці питання взяла на себе Федерація біатлону області, Федерація біатлону нашої країни. За допомогою них ми закрили борги, частину боргів, наняли волонтерів, які там дивилися за порядком на цій базі. Ну і повністю вели всю господарську діяльність цієї бази. Так що тут я не погоджуюся з Віктором Степановичем, він тут трошки може кривить душею, то, що він говорить. Це початок. Може початок, але початок цей затягнувся. Я би хотів додати з цього приводу, що зрозуміло, що я маю, по-перше, свою особисту точку зору. Є позиція обласної ради та адміністрації, яка вела переписку із товариством, із Всеукраїнським товариством «Колос» та місцевим товариством «Колос» обласним. Ця переписка в нас є, я можу надати документи і так далі. Але питання в іншому. Зрозуміло, що управління спорту підпорядковане не тільки обласній державній адміністрації, а й Міністерству молоді та спорту. Після того, коли міністр прийняв таке рішення, я не можу опонувати йому, тому що це мій керівник, це людина, яка займає позицію і формує політику загалом у цій галузі для всієї країни. Тому я не хочу опонувати міністру, і я вже сказав про те, що це один із варіантів, який існував з самого початку. Державна форма чи комунальна форма – це питання уже домовленостей. Якщо «Колос» пішов таким чином, то, знову ж таки, нас цікавить кінцевий результат. Ми би хотіли, я думаю, Віктор Михайлович теж зацікавлений в тому, щоб в нас на базі було тепло, щоб там була вода, щоб там були всі умови для того, щоб спортсмени могли проживати, щоб там відбувався навчально-тренувальний процес. Я думаю, що там глядачам чи нашим, скажімо, людям, які люблять спорт, цікавляться, я думаю, більш важливо розуміти, що діти тренуються, діти забезпечені основними моментами для тренувального процесу, для виїзду на змагання, для участі на змаганні. І це саме головне. Зараз, щоб навіть проводити той же самий жбовий тренувальний процес, це потрібно заправити той же самий буран, укатати ті самі дистанції, укатати траси, розумієте? Багато питань, які виникають по тому самому стрельбищу, які потрібно закривати. Не йде питання набої, йде питання чисто технічної сторони, забезпечення учбово-тренувального процесу. І на даний момент забезпечення цього навчально-тренувального процесу немає жодного фінансування. Немає, не поступає на протязі півтора року, не поступає жодних коштів. Оце створило проблему. І ми ж з Віктором Степановичем вже не один раз говорили, що ми вважаємо, що все-таки створення школи зимових видів спорту – це була помилка. Як так може бути? І як можна було поставити директором школи зимових видів спорту, поставити людину, ну, я його дуже поважаю, пана Приймака, який є по своїй спеціальності спортивний борець. Розумієте, тут ми в тих питаннях опинилися. Насправді, питання школи в Підгородньому дуже велике, і ми дійсно маємо до нього повернутися і присвятити йому окрему тему, бо нашого ефірного часу на сьогодні не так і багато. Я вам дуже дякую, що прийшли до нас. Хочеться закінчити на позитивній ноті, а вона така. Зокрема, йдеться про те, що Національна паралімпійська збірна команда України успішно завершила змагання на Кубку світу з лижних перегонів та біатлону. Вони відбулися в фінському місті Воукаті в загальній
турнірній таблиці наші спортсмени стали другими, поступившись лише команді нейтралів. У доробку української команди 35 нагород, серед них 10 золотих, 10 срібних та 15 бронзових медалей. Наш студент факультету фізичного виховання ТНПУ Тарас Радь виборов для національної збірної команди одну золоту, одну срібну і 3 бронзові медалі. Ми дуже радіємо за наших спортсменів. В них попереду також будуть параолімпіада в Кореї. Також ми їм бажаємо успіху і також бажаємо нашим олімпійцям успіху на естафеті, так? Я дуже вам дякую, що прийшли до нас. Нагадаю глядачам, це був Віктор Мацикур, начальник управління фізичної культури та спорту Тернопільської облдержадміністрації, Ірина Маркушина, біатлоністка, також заслужений тренер, і Віктор Щур, голова Федерації біатлону Тернопільської області. Я дякую, що були з нами. Дивіться нас кожного дня о 19:20. До побачення.